В Мукачеві заборонили продаж і використання штучних пластмасових квітів, корзин та вінків. Також їх не можна буде використовувати на кладовищах. Таке рішення прийняла міська комісія екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у вівторок 15 червня. В першу чергу це зроблено для того, аби не перетворювати цвинтарі на смітники. Також штучні прикраси, потрапляючи на сміттєзвалище, розкладаються там протягом тривалого періоду часу. На альтернативу штучним квітам завжди є живі. Уважаемые жители города Мукачево, большая просьба при организации похорон использовать живые квиты, так как венки они засоряют территорию кладбища. Продавці кажуть, що ця ситуація має дві сторони, і якраз вони знаходяться на тій стороні, яка страждає від нововведення. Торговці запевняють, що цю новину їм повідомили сьогодні і ще повинні реалізувати товар до 1 липня поточного року. Розпродати товар в таких масштабах за такий короткий проміжок часу вони просто не в змозі. Та розповідають, що будуть звертатися до міських органів влади задля врегулювання цього питання. Ми вже багато років торгуємо віночну цю продукцію. Зараз нам прийшло повідомлення, що ми маємо закритися. Наприклад, ми уклали багато грошей у квітку іскусственну, у віночки. Ми вже готувалися до 1 числа, дуже багато коштів ми уклали. Де ми зараз можемо ці кошти, як хтось нам може повернути, чи реалізувати, чи компенсацію, чи ми маємо свій товар винести і запалити. От що ми маємо з цим товаром зробити? Оце нас цікавить в першу чергу. Люди за це дали немалі гроші, і куди-то то вони мають. Запретити само легко. А як вийти з того? Може, давайте якусь утилізацію? Давайте нам возмічайте, ми ту не економічні скрами, що ми вкладаємо то немалі гроші, і куди ми то нам тепер дівати. Також таким рішенням влади обурені й покупці. Аргументують це тим, що штучні квіти довше прослужать та дешевші, ніж живі. Ти живим, а кілько треба б'яти, а все покладеш та цілий рік стоїть. Ні? Я, як професіонал у своєму ділі, я проти того і взагалі вважаю це неправильним – знімати їх із продажі. Це я раз, це перше, що хочу сказати. Друге, значить, оті пластмасові бутилки, мусор, який річка зносить, от із тим треба боротися. Чому не починають із того, із цих пакетів убрати поліетиленові пакети, убрати, от там є вред. От там, от то пластмаса, резина, іскусственна, от то дійсно є вред для нашої екології. В свою чергу на всіх кладовищах у Мукачівській територіальній громаді встановлять оголошення про заборону використання штучних квітів, вінків та інших ритуальних товарів, що виготовлені із пластику. Більш детальний розгляд квіткового питання дивіться у програмі «7 днів» на телеканалі М-Студіо.